9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 20,5 тисяч інфікованих ковідом в Україні. За минулу добу одужали 19 тисяч пацієнтів. 752 людини померли. Найбільше заражених у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині та Запоріжжі. Першу дозу антиковідної вакцини отримали 40% українців. Повністю імунізована майже чверть населення. Нині в червоній карантинній зоні прибуває вже 18 областей. Сьогодні до них приєдналася Вінниччина. За кількістю нових інфікувань Україна нині 10-та в світі. У першій п'ятірці лідерів за приростом хворих на ковід – Сполучені Штати, Німеччина, Велика Британія, Росія та Польща. Загалом напередодні на планеті коронавірус підхопили 600 тисяч людей, 8,5 тисяч померли від ускладнень хвороби. На сході України поранено 5 українських військових. За минулу добу ворог 14 разів порушував режим тиші. Позиції українських армійців обстріляли у напрямках Новоолександрівки, Невельського, Золотого, Мар'їнки і Причепилівки. На Луганщині зафіксований безпілотник із перетином літньої зіткнення. Українські захисники відкривали вогонь у відповіді, змусили противника припинити обстріли. Пентагон закликав Росію бути прозорішою у своїх намірах і вжити заходів для виконання Мінських угод. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон уважно стежить за пересуванням російських військ біля кордону України. Посадовець повідомив, що регулярно обговорюється питання з європейським командуванням Збройних сил США і наголосив, що підтримка Вашингтоном територіальної цілісності та незалежності України залишається непорушною. Ми не знаємо, напевно, який задум має Путін, але ці пересування військ, безперечно, привертають нашу увагу. Я би закликав Росію бути більш прозорою щодо своїх намірів і здійснити кроки для виконання Мінських угод. У Миколаєві внаслідок стрілянини загинув чоловік і ще один поранений. Інцидент стався пізно ввечері. Як розповідають очевидці, загиблий місцевий підприємець Ігор Пліндик мав стосунок до будівельного бізнесу. За даними ЗМІ, нападник чекав на нього у дворі біля будинку. Після першого пострілу Пліндик намагався втекти, але убивця наздогнав його біля під'їзду і вистрілив у друге. Кого поранили, у поліції не повідомляють. Рушницю зі слідами крові оперативники виявили в сусідньому дворі. Стрільця розшукують. У Дніпрі повідомили про підозру старшому адміністратору і санітарці приватного пансіонату для літніх людей, де у вівторок загинули 5 жінок. Працівниць підозрюють у порушенні вимог пожежної безпеки. Їх затримали. Обом загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Вирішується питання щодо обрання запобіжного заходу. Крім того, слідчі встановлюють причетність до злочину інших осіб. І ще на Дніпропетровщині батько до смерті забив 4-річну доньку. Покалічена дитина кілька днів провела без допомоги. Швидку до неї викликали, коли медики вже нічого не могли вдіяти. Олена Мендалюк побувала у селі, де сталася трагедія. Померла дитина, 4-річна дівчинка, жила з батьками та двома братиками на краю села. Померла від побоїв. Відлупцював доньку батько. По приїзду до бригади було виявлено трупне задубіння дитини. На тілі були тілесні ушкодження. Дитина, зі слів батьків, не хворіла, за медичною допомогою до цього не зверталася. Кілька днів із синцями дівчинка провела вдома, та коли викликали швидку, медики тільки засвідчили смерть дитини. Смерть 4-річної дівчинки стала справжнім шоком для селян. Батько відмовляється від того, що він наносив тілесні ушкодження дитині. Про ті синці, які були на тілі дитини, так, мама говорить, що вона помітила синці, вони були вже декілька днів. Вона запитувала в батька, запитувала в хлопців, що сталося, чому вона чи впала, чи що. Батько каже, я просто з нею грався, от носив її на руках. Якимось чином там необережно придавив чи якось так. У селищній раді на багатодітну родину нарікань не було. Грошей, щоправда, було обмаль. Жили тільки на соціальну допомогу. Дружина мала проблеми зі здоров'ям. Часто лікувалася в стаціонарах. За дітьми доглядав переважно тато. Старші хлопці ходили в дитсадок. Там про насилля в родині теж не підозрювали. Багатодітна родина проживала, як всі звичайні, виховували. Нарікання, вони не п'ющі, не курящі,
якби повна сім'я. Батька дівчинки затримали, йому загрожує 15 років тюрми. Смерть дитини стала внаслідок саме тілесних ушкоджень. Так, слідчими за нанесення цих тілесних ушкоджень затримано батька дитини. В порядку статті 208 йому оголошено про підозру. За попередньою інформацією, саме він завдав своїй доньці ці тілесні ушкодження, від яких вона і померла. Батько вже притягався до адміністративної відповідальності. Мати з синами приїхала до бабусі та у селищній раді скликатимуть профільну комісію, щоб вирішити подальшу долю хлопчиків. Олена Мадрюк, Іван Біленко, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. Проїзду по 20 гривень у столиці не буде, принаймні до кінця опалювального сезону. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. На фейсбук-сторінці мер написав, що питання про підвищення тарифу на проїзд у громадському транспорті спершу винесуть на публічне обговорення. Мовляв, ціни на енергоносії значно підскочили, а отже зростає собівартість перевезень. Штрафи за перевищення швидкості для швидких. Їх почали отримувати директори екстреної допомоги в різних областях України. Камери фіксують перевищення швидкісного режиму, навіть коли автомобіль рухається зі спецсигналами. Чи законне таке покарання, розкаже Станіслав Кухарчук. На цій ділянці дороги автомобілісти помітно скидають швидкість. І причина не в культурі водіння, а в камері відеонагляду, яка автоматично фіксує порушення, а згодом водій отримує так званий лист щастя. Таких камер у Черкасах поки що 5, але поліція планує збільшити їх кількість. Пан Олександр швидкість перевищує мало не щодня. Робота в нього така. Працює на швидкій. В екстрених випадках має за лічені хвилини доправити бригаду до пацієнта. Та зізнається, проблискові маячки вмикає лише за крайньої необхідності. Доводиться, звісно, доводиться. Як екстрені визов, то ми перевищимо. Але тепер черкаська швидка вмикатиме сигнали на кожен виклик. Обставини змушують. Керівникові обласного центру екстреної допомоги вже надійшло 2 повідомлення за перевищення каретами швидкісного режиму. І в одному з випадків не допомогли навіть увімкнені спецсигнали. Видно, що дивіться, моргають, отут то саме видніше. Там теж видно, ну і тут видно, що було. Тобто машина йде з включеними. У ситуації, коли швидка везла пацієнта без проблискових маячків, директор сплатив штраф із власної кишені. Порушення ж з увімкненими сигналами зараз оскаржують. Виходить одне, що на всі останні виклики ми будемо їздити 50 км за годину. Як ми будемо тоді вправлятися з нормативами, з усім остальним, я не знаю. І така ситуація майже в усіх містах України. У Херсоні директор обласного центру екстреної допомоги вже має 2 штрафи за перевищення. І замість того, щоб контролювати роботу швидкої, займається оскарженням протоколів. Ми тепер повинні вже шукати тих осіб, які можуть розглянути цю заяву, розглянути цей випадок і прийняти якесь суб'єктивне чи об'єктивне рішення. Ну, таким чином в цивілізованій країні цього не можемо. Оскаржувати доводиться через департамент патрульної поліції України в Києві. Там про цю проблему знають, але спосіб її вирішення наразі єдиний. Такі заяви до нас надходили, за результатами розгляду яких, якщо підтверджувався факт руху з увімкненими проблисковими маячками, постанови скасовувалися. Це є нормальна стандартна процедура. Тож бюрократичної тяганини, на жаль, уникнути наразі неможливо. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Побиті жінки та 4 кримінальні провадження. Через невакциновану виховательку 2 дні була заблокована робота дитсадка у Рівному. Туди вдерлися прихильники відстороненої працівниці та влаштували розбірки з адміністрацією. Обидві сторони конфлікту чула Сніжана Сидорук. Мірює тиск, плаче та пише заяву в поліцію. Так почався ранок для директорки дитсадка. Заявляє на свою підлеглу. Вона почала мене шарпати і душити. Я за ручку взялася, і вона мене надушила. Отут сумка її була. Що я кричала? Дівчата мої, колеги, кажуть, що рятуйте. Пані Ірина стверджує, що напала на неї вихователька, яку через відсутність щеплення відсторонили від роботи. Та остання вирішила свою правоту обстоювати і відвоювати своє право на працю. У понеділок прийшла з групою підтримки. Був страшенний крик, люди не виховані, вони себе представили, громадяни України, вели себе... зовсім некоректно, не такі громадяни. Чоловіки-активісти вимагали, аби відсторонену виховательку допустили до роботи без щеплення.
Я просто розумію цю жінку, що як вона ставиться до примусової вакцинації, тому вирішив просто підтримати цю жінку і прийшов. Адміністрації дитсадка довелося викликати поліцію. Я вас прошу вийти, будь ласка, за двері. Дякую, що попросили. Ну то ви, я вас прошу. Я не хочу випустити місць. Вас місце події ніхто не говорить, щоб ви покинули. Будь ласка, на дворі спілкуйтеся. Як усе відбувалося, знімали працівники дитсадка. Вони розповідають, чоловіки два дні поспіль блокували роботу. Поліцейські приїжджали сюди 6 разів. Виклик робили вихователі та директор садочку. З їхніх слів, відсторонена працівниця пошкодила майно садочку, створювала конфлікти, штовхалася, шарпала за одяг та вдарила одну з працівниць кулаком в обличчя. Мене штовхнула об стіну, десь в моїм тілом вона пробила гіпсокартон. Я навіть не зрозуміла, що сталося зі мною. Я впала, ну і відповідно трохи є наслідки по здоров'ю. Після інциденту до поліції написали заяви 3 працівників, серед них і відсторонена вихователька. Ми домовилися про інтерв'ю з нею, проте згодом жінка передумала. Каже, саме вона є жертвою і має намір позиватися. Відкрито кримінальне провадження по факту побиття мене групою осіб. Я не можу розголошувати вам деталі, оскільки ведеться слідство і справа буде передана до суду. У профільному управлінні міськради інцидентом теж приголомшені. Ніхто не має права поводити себе так, як поводили вони на території закладу освіти. Там знаходяться діти. В умовах карантину є вимога стороннім особам заборонено знаходитися в закладі освіти. Директор діяв виключно в правовому полі. Головний освітянин Рівного закликав усіх керівників навчальних закладів у жодному разі не з'ясовувати стосунки з відстороненими працівниками, а у разі проникнення сторонніх осіб одразу викликати поліцію. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Рівне. Українсько-білоруський кордон посилюють план дій в разі масового прориву нелегалів, говорили на спеціальній нараді керівників силових і правоохоронних органів та місцевої влади на Рівненщині. На рубежі збільшують кількість бійців і техніки, територію щодня облітають дрони, реальної загрози поки що не бачать, але про всяк випадок в області готують масштабні навчання за участю усіх силових відомств. Прикордонники кажуть, лісами, де чимало боліт, мігранти навряд чи підуть, тож укріплюють додатковими спорудами проторовані шляхи, а місцевих жителів просять бути пильними. По-перше, ми маємо заспокоїти населення у випадку погіршення ситуації на кордоні. Це раз. По-друге, ми маємо запобігти будь-яким панічним настроям серед наших громадян. І побороти панічні настрої можемо через одне – обміном інформації і наданням додаткової інформації, відповідно, та, яка не є закритою. Ну і, звичайно, звертаємося до наших громадян, щоб про всіх осіб, на цей період, які не місцеві жителі, ну і, звичайно, сільські жителі зразу знають, хто не місцевий, зразу повідомляти в Національну поліцію, для того, щоб ми могли в рамках закону перевірити відповідні документи цих громадян і встановити їх законність перебування на території нашої держави. Небезпеки військового конфлікту на кордоні з Білоруссю немає. Про це заявив президент Польщі Анджей Дуда. Польські прикордонники повідомили, що білоруські силовики вивели частину мігрантів з найбільшого табору поблизу пункту переходу Кузниця. Нині уздовж кордону їх налічують близько 1000. У Мінську заявляють, що людей розмістили у приміщенні неподалік КПП. А Ліван та Узбекистан приєдналися до країн, які припинили польоти або ж обмежили транзит потенційних мігрантів до Мінська. Затоплені домівки, змиті дороги та баржа посеред набережної. Канадська провінція Британська Колумбія потерпає від паводків. Розлив річок спричинили потужні зливи. Як місцеві переживають негоду, розкаже Марина Біленька. З набережної Ванкувера відкрився краєвид на баржу. Непришвартоване судно прибило до берега штормом, який вже кілька днів вирує на заході Канади. До пляжу принесло й вітрильний човен, а місцевий порт припинив роботу. Внаслідок повеней туди не можуть дістатися вантажні потяги, які транспортують товари до та з морської гавані. Негода вирує у провінції Британська Колумбія з неділі. Місячна норма дощу там випала менш ніж за добу. З берегів почали виходити річки, пошкоджені залізничні колії, дороги й мости. Також відомо про щонайменше один потяг, що зійшов з рейок. Минулося без жертв. Погода спричинила вимкнення електроенергії, зокрема в Челіваку, Мейпл-Річ і Бостон-Бар. Сильний мокрий сніг повалив численні дерева. Ми також маємо серйозні повені та очікуємо на ураган.
За 200 кілометрів від Ванкувера у Меріті з ладу вийшли водоочисні станції. Рівень води на вулицях міста подекуди перевищив 1 метр. Тут наче озеро. Майже 8 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Наш будинок не постраждав, і ми в безпеці. Мені пощастило, а дім моїх родичів сильно затопило. Канадські медіа повідомляють і про численні суви ґрунту. Стихія забрала життя щонайменше однієї людини, ще двоє зникли безвісти. В районі міста Агасіс сталися 2 суви. Тонни ґрунту перекрили одну з автомагістралей. На дорозі заблокували майже 100 автівок, в яких перебували зо 300 людей. До їхньої евакуації долучили авіацію. А от жителі міста Абботсфорд внаслідок стихійного лиха пересіли з автівок на човни й гідроцикли. Допомогли врятувати із затопленої ферми близько 50 корів. Коли я бачу телят по вуха у воді, то моє серце розривається. З іншого боку, я вражений нашими містянами, як вони об'єдналися заради порятунку тварин. Зливи дісталися із сусідньої країни. В американському штаті Вашингтон повідомляють про масове вимкнення електрики. Без струму лишилися 150 тисяч домівок. Марина Біленька, новини, телеканал Інтер. Сильний шторм вирує і на півдні Італії. Негода принесла зливи і потужний вітер. Найбільше постраждала Сицилія. Біля узбережжя острова утворився торнадо. Загинула 1 людина і ще 2 поранені. Їх ушпиталили. На острові зруйновані сотні будинків, повалені дерева, огорожі, пошкоджені лінії електропередач. Декілька міст затопило. В регіоні закрили усі школи. У великому Віндзорському парку презентували різдвяну ілюмінацію. Там створили 2-кілометрову світлову стежку. Пройшовши нею у вечірній час, відвідувачі потраплятимуть у чарівний світ, створений за допомогою освітлення і голограм. Усі інсталяції дизайнери вписали в природний ландшафт і облаштували фантастичні фотозони. Автори ідеї розраховують, що прогулянка різдвяним Віндзорським парком подарує гостям незабутні враження. Колекцію яєць Фаберже виставили на огляд у Лондонському музеї Вікторії та Альберта. Це найбільша така виставка за останню чверть століття. У музеї представили 200 експонатів, зокрема 15 великодніх яєць, створених самим Карлом Фаберже, засновником династії. Традиційно деякі вироби мають усередині сюрприз, наприклад, золотого павича чи слона зі слонової кістки. Деякі з них показують у Великій Британії вперше. Експозиція триватиме до травня. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску опівдні. Ну а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.